Ну і стало відоме ім'я героя, чиї світлини і відео напередодні сколихнули мережі і ЗМІ. А це військовослужбовець Збройних сил України, якого російські окупанти стратили, після його слів, слава Україні. За попередніми даними, командування 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, загиблий це боєць бригади Тимофій Миколайович Шадура. Він вважався зниклим безвісти в районі Бахмуту з 3 лютого цього року. Відомо зараз, що тіло убитого на тимчасово окупованій території, і остаточно підтвердити особу страченого військовослужбовця можна буде тільки після повернення тіла і проведення відповідних експертиз. На розстріл українського військового відреагували і в Генеральному штабі Збройних сил України. Розстріл беззбройного полоненого – цинічне і зухвале нехтування нормами міжнародного гуманітарного права та звичаї війни. Так вчиняють нікчемні вбивці, але не воїни. Російські окупанти вкотре засвідчили, що головною їхньою метою в Україні є лише звіряче винищення українців. Жодна смерть нашого воїна не залишиться без відплати. Але ми зробимо це у законний та справедливий спосіб – на полі бою, в суді або в міжнародному трибуналі, з холодною головою, з дотриманням правил війни та з честю, ми обов'язково помстимося за кожного.